Значить, є норма 27 членів виконкому. У нас заповнена ця норма, 24 члени виконкому сформовані. Для кворуму потрібно прийняття рішень 14 членів виконкому. Значить, на сьогоднішній день було присутні 12 членів виконкому, ми не могли голосувати, прийняти рішення, воно б не було незаконно. Тому я оголосив, що за два тижні буде знову таки скликане засідання виконавчого комітету, і на найближчу сесію, яка буде відбуватись в п'ятницю, буду пропонувати депутатам розглянути питання внесення змін до складу виконавчого комітету. Є члени виконавчого комітету, які присутні там, ну, максимум на третині засідань. Ну, я думаю, що у них не вистачає часу, пускай вони займаються своїми професійними справами. Ми їх подякуємо за два роки роботи. Ну, а запропоную, ну, я думаю, що так от для мене, зараз я для себе визначив, що буду пропонувати депутата включити до складу виконавчого комітету керівників районних у місті Херсоні-Рад. У нас не вистачає кворуму, 12 членів виконкому присутні в залі, більше ніхто не підтвердив свою присутність, тому сьогодні виконком, засідання виконавчого комітету не відбудеться. Я сьогодні підпишу розпорядження на 30-те число.